Вітаю вас на каналі Ніна From Київ. Сьогодні пропоную вам сплести підвісне кашпо в техніці макраме. Для цього вам потрібні будуть 6 шнурів по 4 метри, 2 шнури по 4,5 метрів, 4 шнури по 2,7 метрів, 36 відрізків шнура по 1 метру. Тут можна зупинити екран і все це ретельно роздивитись. Для оздоблення 8 намистин і кільце діаметром 5 см. В мене мотузка синтетичний шнур 3-мм. Я відміряю довжини, а щоб кінчики шнура не розпускались, я трошки припалюю кінчики мотузки або сірниками, або запальничкою. Дивіться, створила я імпровізовану підставку. Це ніжка від УФО, на неї я закріпила гачок, так зручніше плести. Навішую кільце на гачок. Тепер в мене 6 шнурів по 4 метри. Протягнула їх всіх в кільце, складаю шнури рівненько навпіл. Ну, а для зручності, щоб вони не ковзались, не рухались, не сплутувались між собою, поки що і тримались, для зручності тимчасово я зав'язую їх шматочком мотузки. Все це закріплено. А тепер наступні 2 шнури. Вони в мене по 4,5 метри. Ці 2 шнури треба розмістити з 2 боків від основних шнурів – ліворуч і праворуч. Цими парами шнурів починаю робити вузол навколо основних шнурів. Плоский квадратний вузол. Затягую його рівненько. І як тільки утворився вузол, тимчасовий шнур можна вже зняти. Все тримається кубкою, все закріплено. А далі вже плету плоский квадратний вузол. Кожен раз заводжу мотузку з одного боку навколо основних шнурів, справа за шнури. І ось дивіться, цей візерунок закручується. Бачите, спірально закручується. Далі продовжую плести. Роблю ще декілька рядів, тобто 7 рядів і 7 раз я затягую цей вузол. Дивіться, який візерунок виходить спіральний. А цей момент дуже важливий, щоб візерунок продовжувався чітко від ребра спіралі, тому показую його трошки повільно. Дивіться, 2 крайні мотузки зліва, якими я закінчила попередній ряд. Беру не крайню зліва, а наступну мотузку. Вона буде основною. І на неї я буду робити горизонтальний репсовий вузол. Тримаю її вправо, під нахилом трошки вниз. І на цю основу заплітаю 2 петлі одним і тим же шнуром. Наступний шнур беру з купи, а основний тримаю в правій руці. І роблю те ж саме. 2 вузли кожним шнуром наплітаю на основний шнур. І так роблю 3 рази. 3 шнури витягую з купи. Далі беру наступний шнур, як основний, і на нього теж наплітаю отак от репсовий вузол, який складається з 2 вузликів, один за другим. За підсумком в нас виходить ряд вузликів горизонтальних, але трошки з нахилом. Ось такий ряд горизонтальних вузлів називається брида. І дивіться, чітко продовжується спіраль, яка закручена зверху. Вона точно йде по ребру. І дивіться, не затягуйте сильно і не лишайте слабкими ці вузли. На кожний основний шнур в цьому випадку треба доплести 3 шнури з загальної купи.
Дивіться, кожна група має 4 шнури. Беру наступний шнур в рядку, це основний шнур, і роблю таку саму коротку діагональ. Окремо коротку діагональ. Рухаємось далі. Дивіться, зараз вже зробила коло і прийшла на початок, там де починала. Дивіться, ось цю мотузку я лишала. Вплетаю її в загальний візерунок. Загалом 4 діагоналі. Дивіться, їх зараз чудово видно. І кожна діагональ така закінчується основним шнуром. Його чудово можна відокремити. І зараз продовжую діагональ. Бачите, дуже видно. І зараз продовжую діагональ та вплітаю ще по 3 шнури на кожен основний шнур. Роблю далі виток. Продовжується така вита спіраль. Дивіться, основним шнуром я закладаю напрямок цьому візерунку. Тримаю його під нахилом вправо і трошки його натягую. І дотримуюсь такої дистанції від попереднього. Дивіться, вони йдуть, ці спіральки, паралельно. І так я роблю 3 оберти навкруги, кожен раз на шнур основу. На шнур основи наплетаю 3 шнури рапсовим вузлом. Дивіться, яка чудова виходить верхівка, спіральна пірамідка. Дивіться, зараз в роботі в мене 16 шнурів. Додаю ще 4 шнури. Складаю кожний навпіл і окремо кожен шнур. Треба заплести його на основу.
Знаходжу основу, заводжу ззаду наперед і протягую, прикріплюю цю мотузку. Тепер наступний шнур. Точно так на наступний шнур основу. Таким чином додаю кількість шнурів. Кожен наступний шнур точно так додаю до основи. Кожен завожу і затягую. Продовжується виток. Таким чином до кожного кінця спіралі додається ще мотузки. Кількість шнурів збільшується. Дивіться, дуже чудово видно, скільки їх тут. Все чудово, рівненько. Та й взагалі одразу перевіряйте, перелічуйте кількість шнурів в окремій групі, щоб одразу все виходило правильно. Починаю плести перший підвіз. Дивіться, знаходжу шнур основи, разом з ним відлічую 4 шнури. Вони в мене в лівій руці. Тепер справа додаю ще 2 шнури, і цими шнурами зараз буду працювати. В руці в мене 6 шнурів. Решту шнурів можна прибрати, щоб вони не заважали зараз. Це буде перший візерунок – ромб. В руці в мене 6 шнурів. Беру одну основу і на неї треба сплести репсовий вузол. 1, другий з однією мотузкою, а тепер з іншою. 1 і другий. Проплести вправо 2 шнури. Лишаю 3 мотузки, з якими я тільки що працювала, і зліва беру новий шнур основу. На нього роблю діагональ в протилежному напрямку, вліво. На нього теж проплетаю 2 мотузки по діагоналі. Те ж саме роблю справа в зворотньому напрямку. Проплетаю по 2 мотузки. Утворюється ромб. Дивіться, основний шнур трошки натягую і тримаю його в напрямку з'єднання цих 2 брид. Тепер поєдную 2 шнури основ подвійним репсовим вузлом. І так роблю ще 3 ромби навкруги. З кожного кінця діагоналі. І тут повторюю те ж саме. З кожного кінця відкладаю 6 шнурів і плету ромби. Дивіться, добре видно всі 4 ромби. Тепер вже буду працювати тільки з одним підвісом. Відокремлюю одну групу з ромбом, тут разом 6 мотузок, а те, що лишилось, поки що закріплюю на сторону, щоб добре було видно, ну і не заважало в роботі. Це візерунок номер 2. Беру 2 зовнішніх шнури, відводжу їх назад за роботу. В руках в мене 2 центральних шнури і навколо них роблю квадратний вузол. І роблю його так, щоб він не закрутився. Тобто справа, дивіться, заводжу шнур за центральні шнури. Це перший ряд. А от другий ряд справа, дивіться, перед шнурами. І затягую. Ну, а тепер ті шнури, які я відводила назад, викладаю їх наперед. І з них роблю теж квадратний вузол навколо центральних шнурів. Точно так.
чередую спочатку за центральні вузли, а потім наперед, щоб цей візерунок не закрутився, не зробився спіраллю. Третій візерунок. Між собою перехрестити два центральних шнури і роблю на праву основу репсовий вузол. Теж під нахилом. Подвійний репсовий вузол. З кожної сторони по 2 мотузки. Розгортаю в зворотньому напрямку основний шнур і теж проплетаю подвійний репсовий вузол 2 мотузками. Зліва направо під нахилом і справа наліво під нахилом. Утворюється ромб. І знову ж таки поєдную 2 шнури основ подвійним репсовим вузлом. Четвертий візерунок. Від точки, де закінчилось плетіння, відкладаю 5 см. І тут мені потрібно зробити квадратний вузол навколо шнурів. Беру тільки зовнішні шнури для цього по одному. Дуже зручно, щоб не відміряти, відкласти цю відстань, тобто вкласти шаблон, лекало. І таким чином точно буде триматись ця відстань. І роблю квадратний вузол. Виймаю це лекало і дивіться, дуже добре тримається вузол. Далі 5-й візерунок. Теж на відстані 5 см відкладаю ромб. Тут буде ромб. Навіть не буду повторювати, як його зробити. Можете повернутись. До речі, в мене під цим відео будуть вказані тайм-коди. Можете повернутись, там де я роблю ромб, і знову подивитись, як це зробити. Але тут теж я вкладаю шаблон, це зручно. Ця відстань добре тримається і вона буде точною. Тому що кожний підвіз вам треба буде так зробити. Такий шаблон буде в нагоді. Тут утворився ще один ромб. Вже після цього ромбу я вирішила додати трошки оздоблення. І тут я буду вплетати дерев'яну намистину. Вдягнути, тобто просунути намистину на шнури і до того ж одразу на 2 шнури. Отвір в намистині невеличкий, але теоретично мотузка ущільнюється і тут може бути вдягнена така намистина. І безумовно покажу, як це зручно, швидко і не прикладаючи зусиль можна зробити. Намистину треба вдягнути одразу на 2 шнури. Для цього мені потрібна нитка з голкою, складена вдвоє. На кінці я роблю вузлик. Ці 2 шнури, вони, як я вже казала, опалені на кінцях, тобто вони не торочаться, але мають незначне утовщення. В голку вдягнена нитка, і дивіться, я розташовую ці 2 мотузки кінчиками одна під одною. Кінці не складаю разом не в одну лінію, а наче сходинками. Один кінчик мотузки під другим. І саме так закріплюю нитку, починаючи з нижнього кінця. Підхоплюю кінець нижньої мотузки, потім верхньої мотузки, наче в одну лінію. Закріпила. Ось, бачите? Одна під одною кінчик, один під другим, не разом. Для того, щоб зверху було тоньше. Просовую голку з ниткою в намистину, за неї витягую мотузку, вона чудово входить в цей невеличкий отвір намистини.
Ну і щоб не обірвалась нитка, цей кінчик, який показався, буває, що можна одразу витягнути за нитку, ще трошки підсовую, але якщо дуже ущільнено, то ось бачите, кінчик вже видно, і мені цього вже достатньо. Витягую плоскогубцями. Таким чином, намистина вдягнена одразу на 2 мотузки. Лишилось зняти нитки, якими я це все скріплювала, і проштовхую намистину вже на підвіз. Дивіться, як чудово прикрашає дерев'яна намистина цей підвіз. 6-та частина візерунку. Беру 2 центральних шнури, на яких вдягнена намистина. На ці 2 шнури роблю квадратний вузол шнурами, які ближче до намистини. Подвійний квадратний плоский вузол. Тепер зовнішні 2 шнури. Роблю те ж саме. Плоский квадратний вузол. Взагалі я вирішила пронумерувати ці окремі частини, які входять в загальний візерунок, саме для того, щоб було зручно відслідковувати те, що ви вже проплели. Частина 7. Беру 2 центральних шнури, з них лівий шнур перекидаю вправо і роблю подвійний репсовий вузол. Як ви вже здогадались, це буде ромб. На ці 2 шнури, це будуть 2 основи. В правій руці в мене основний шнур, і на нього я проплетаю сусідні шнури, ті, що справа. Ці 2 шнури репсовими подвійними вузлами. Тепер беру основний шнур, який по центру лишився зліва, і на нього теж проплетаю подвійним репсовим вузлом під нахилом таку бриду. А тепер в зворотньому напрямку вже під нахилом донизу. Тут же затягую і закриваю ромб. Частина 8. Тут візерунок повторюється, він тут точно такий, як номер 2. Тільки наприкінці я додаю намистину. Одразу хочу сказати, що якщо у вас нема дерев'яних намистин, то можна оминути це і робити цей підвіз без намистин. Навіть без намистин цей візерунок, цей підвіз буде виглядати чудово. Далі, 9-та частина. Продовжую плести. Тут вже знову ромб. Десята частина. Беру 2 центральних шнури, розсовую їх в сторони і ними плету навколо всіх шнурів. Роблю квадратний вузол на відстані 5 см. Дуже зручно для цього використовувати шаблон. Я просто його вкладаю, і він чудово тримає довжину. Частина 11. На відстані 5 см. Беру зовнішні шнури і навколо всіх шнурів плету квадратний вузол. Зараз мені не потрібен закручений візерунок, тому плету чередуючи. Звичайний квадратний вузол. І таким чином я зробила 10 рядів. Тепер дивіться, від першого ромбу, від початку, ось тут, першого ромбу, якщо заміряти, в мене сплетений підвіз 46 см.
Тепер припиняю плести саме цей підвіс, він вже готовий, а з залишків шнурів мені треба сплести ще 3 підвіса. Точно так, точно з таким візерунком. Загалом буде 4 підвіса. Зробила я всі 4 підвіси, і вони мають однакову довжину і однакові візерунки. В усі підвіси вплела дерев'яне намисто. Моє кріплення треба підняти, піднімаю опору вище, і видно буде краще і зручніше буде плести. Беру 2 підвіси, які один з одним поруч, сусідні. І з кожного відокремлюю по 2 зовнішніх шнури. Треба зараз зробити квадратний вузол з цих 4 шнурів. Роблю я цей вузол на відстані 5-6 см. Як я вже казала, дуже зручно це зробити за допомогою шаблону. Я його просто встромляю, фіксую довжину і підтягую шнури. Це і зручно, і швидко. Добре закріпила і переходжу на наступні підвіси. Всі, що поруч, фіксую, треба за зовнішні шнури закріпити. І так треба зробити на всіх 4 сторонах. Дивіться. А це вже верхівка кашпо. Тепер в мене є ще 36 шнурів по 1 метру. І всі їх треба навісити. Кожен шнур складаю навпіл. І навішую через верх одразу на 2 поперечні шнури. На цю перекладину. Роблю звичайний навісний вузол. На кожну таку перекладину треба навісити 4 шнури. І так само з другої сторони від підвісу теж навісити 4 шнури. І так додати решту шнурів. В мене лишились ще 4 шнури. От їх треба вже навісити під самим підвісом на центральні шнури. Складаю кожен шнур навпіл. Заводжу під 2 шнури і роблю квадратний вузол. І так треба зробити під кожним підвісом. Тепер вже всі 36 шнурів підвішені. І починаю працювати з мисом, з верхівкою. Плести треба від підвісу. Вліво і вправо. А дивіться, від центрального вузла під самим підвісом я беру 2 шнури зліва і 2 шнури поруч, які я тільки що нові навішувала. З цими шнурами починаю працювати. З цих 4 шнурів я роблю квадратний вузол. Тепер з цього квадратного вузла зліва беру ще 2 шнури, 4 шнури в руках і переходжу до наступних 2 підвісних шнурів. В мене постійно 4 шнури, з яких я знову роблю квадратний вузол. Тобто беру пару з тих тільки що проплетених і з нових навісних. І так ланцюжком просуваюсь вліво до центрального вузла. З нього теж беру 2 шнури і плету квадратний вузлик. Тепер вертаюсь до початку підвісу, знову беру
2 шнури під підвісом і 2 нових шнури навісних і роблю квадратний вузлик. І точно так плету вправо. Дивіться, доходжу до центрального вузлика і повністю проплела. Тепер переходжу під наступним підвісом. Те ж саме зліва і справа проплетаю. Дивіться, тепер покажу, що зробити з центральними вузлами, які опиняються знизу. Сюди сходиться плетіння донизу, до центрального вузла. Там, де вони сходяться, з двох сторін беру по 2 шнури симетрично і плету квадратний вузлик. І знизу теж утворюється трикутничок. Тут візерунок сходиться на мис знизу таким гострим трикутничком. І так зробити від кожного центрального вузла. Один ряд квадратних діагоналей я зробила, і тепер починаю робити точно такий ще один діагональний ряд. Починаю з верхньої частини, де знаходиться підвіс, рівнесенько посередині з сусідніх квадратних вузлів беру по 2 мотузки з центральних шнурів і роблю знову квадратний вузол. А від цього вузла ліворуч і вправо роблю діагоналі теж з таких вузликів. Проплетаю точно так, як і перший ряд, навколо всього кашпо. І плету кругом всього кашпо. Все проплетено. Тепер беру 4 центральних шнури і роблю квадратний вузол. Приблизно навпроти, якщо полічити зверху, 5-го вузлика. Роблю квадратний вузол праворуч і ліворуч. Дивіться, вимальовується такий ромб. І заповнюю його знизу по центру, теж квадратним вузлом. Тепер цей візерунок повторюю з усіх 4 сторін. Зробила в усіх фрагментах такий точно візерунок. Тепер знаходите передостанній в рядку знизу другий квадратний вузол. Відокремлюю 2 шнури з нього і 2 зверху. І роблю квадратний вузол. Тепер знову беру 2 шнури з цього вузла і 2 шнури з наступного. І роблю знову квадратний вузол трошки нижче. Таким чином продовжую плести по діагоналі вниз до центру візерунка. І продовжую дублювати візерунок з нахилом з другої сторони.
З'єдную діагоналі в центрі квадратним вузлом. Тепер нижче роблю ще одну діагональ з квадратних вузлів. Знаходжу квадратний вузол і починаю плести з нього, з нижнього квадратного вузла. І так дублюю ще нижче. А взагалі тут дуже все зрозуміло, просто продовжуєте візерунок, продовжується ця діагональ далі з квадратних вузлів. З'єдную візерунок діагональ в центрі квадратним вузлом і точно так проплетаю навколо. І на всіх фрагментах повторюю точно такий візерунок. Все проплетено і готово. Тепер формую кашпо. Дивіться, мені потрібен шнур, щоб підв'язати це кашпо. Можна відрізати окрему мотузку довжиною 1 метр, але я бачу, що в мене деякі шнури лишились довгими знизу. І я можу взяти для підв'язання саме звідсіля. Зрізаю 2 шнури по 60 см, і вони мені зараз будуть потрібні. Дивіться, в це плетене кашпо підходить навіть горщик на 15 см. Щільненько він туди входить, але входить. Але мені потрібен трошки менший, на 12 см горщик. Дивіться. Тобто помістіть потрібний горщик всередину шнурів. З'єдную всі шнури разом, притримуючи горщик. Взагалі викладаю все рівнесенько, але зручно прикріпити верхівку горщика до плетеного кашпо прищіпкою, тоді все тримається на місці. Вирівнюю шнури, піднімаю горщик на потрібний рівень. Тепер беру шнур, який я відрізала. В мене разом 2 шнури. Якщо у вас один довгий, то беріть один шнур і викладайте таким чином. Викладаю кінчик цих шнурів догори, складаю петлю знизу, обгортаю цими 2 мотузками зверху і закручую цією мотузкою повністю навкруги. Навколо всіх шнурів я залишаю цей короткий кінчик угорі, добре все ущільнюю, рівнесенько викладаю цей шнур, просто намотую. Викладаю рівнесенько, щільно, утягую трошки. Мотузка в мене в руках вже закінчується. Тепер вкладаю кінчик шнура в петлю і протягую верхні кінчики, які я лишила, щоб петля була прихована за плетінням. Відрізаю нижній кінець, протягую і відрізаю зверху кінець, щоб сховати кінчик. Нижні китиці обрізаю на потрібну довжину і лишаю такий хвост. І таким чином кашпо для рослин з підвісом готовий.